Питається сон дрімоти, а де буде?
Потряс своїм верхів'ям, похитав
кав зеленою кучерявою головою і того спокійно мовив. А чого ви сіжуєте? Ага? Чого ви сіжуєте? Ну, а як же нам не боятися, як нашого ворога без лік? Положимо верхи наші, буйні й молодесенькі, на землю святую. Молоді ви ще, зелені, досвіду немає. Тіхо, бой, які красно зараз разом. Кажу, зелені, значить зелені. Досвіду ще немає. Нема вам чого боятися. А знаєте чого? Бо між нашими ворогами немає ні одного з нас. Ні коло одної сокири нема топорища. Зарубіть собі на... яке зарубіть? Намотайте на вузу. Або на що інше намотайте. Ну, але головне запам'ятайте. Допоки між наших ворогів нема нікого з нас, то ніякий ворог нам не страшний. Ходіть, я вам ще дещо повім.
Yeah.
Відька! Thank you.
Yeah.
чом самі не орете. Ой, літа мої, молоденькі, чого так марно йде? Ой, моїм волам, щоб трава була, то вони траву їли. Ой, моїм літам, да розкіт була, то вони б молоді. Ой, постіль моя тонка і біла, хто ж тебе помарує? Ой, личко моє молоденьке є, хто ж тебе чобітки взуваючи, ой, поцілує моє личенько на коня сідає.